Просто раз ми приходимо, слухаємо, його поважаємо, любимо. Але чисто відео. Ми приходимо на його лекцію, ми приходимо, слухаємо його катху. Дуже солодкий катха. А взагалі українська країна, то матку чи це так просто? У нас немає ніяких расових, якихось язикових бар'єрів. Хочете на змішаному розмовляють. Ні, мені дуже приємно. Я тут кілька разів всього був, але часто прям одразу українську так приємно. Тут взагалі свобода. Взагалі у нас немає ніякої заангажованості, у нас немає ніякого такого заштореного. У нас немає москалів, кремлівських криз. Понімаєте, треба просто трохи далі дивитися, що в мене є менше смисл. Це все на всьому матеріальні татуажні. Хто думає так, ну що ми їм співчували. Але допомогти не можемо. Як ви вибрали, може допомогти, чи він вас вибрав? Просто сталося випадково, може. Вчитель він сам вибирає нас, а ми... Ну там, може, ми просто... свідомо порівнювали, там, дисконт, там такий мат, ще, от саме тут, там, більше щось сподобалося. Що вам сподобалося? Веде нас завжди, всегда чайний гуру, гуру, який знаходиться в серці. От, і він своїми невідомими стежками для нас вводить. І коли наступає час, так як говорив Шіла Нараяна у своєму Махараджі Гурудеві, він говорить, що коли людина наробляє, заробляє як бхакті сукриті, не просто сукриті матеріалі. Аг'ята сукриті, наприклад, спочатку. Ні, аг'ята я за неї не говорю, я говорю за бхакті сукриті. Бхакті сукриті заробляється таким чином, коли ми, наприклад, приходимо до чистого віддяного місця, це перше. Тому що шраванам, через сукриті ми отримуємо смак. Потім, коли ми якимось чином, хоча б там подали йому стаканчик води, там не знаю, що-небудь пожертвував, якимось чином йому що-небудь. Листочок воду зліє, і він прийме. Або як я це роблю, я задаю дуже глупе запитання, таке дурне, глупе, і він тоді впечатляється. Запитанням не заробляєте ви, бачите? Ні, не заробляю. Ну бачите, а в мене працює. Ну, тоді ви відкрили перший. Можете користуватись. Ну, глупе не запитання. Авторського права нема. Глупі запитання наоборот. Понімаєте? Я теж кушаю тіло. Тут Махарадж дозволяє нам навіть провокаційні питання задавати. Він дуже милостивий. Він з нами поводиться як з дітьми, які ще не знають, як ходити і говорити, розумієте? І, наприклад, бажано, коли йде якась возвишена тема, тобто коли старший там. Я не знаю, я просто сидю, мене питають. Ми сиділи співати. Сідайте коло нас. Я просто вперше ось особисто про вчителів потрапив. А можна, на лекцію Бодаяна Махараджа. Цікаво. Ну, про вчителів нужно завжди говорити. Ну, я навіть записую, щоб інші, може, би почули. Може, краще залиште, щоб хватило пам'яті і заряду на лекцію. Бо зараз 2 години. Це вже волі Крішна. Це волі Крішна від мене не залежить. Не хочу. От. Про що я говорив? Так я так не зрозумів. Як вас вчитель знайшов? Просто ви не шукали? Коли це було, так. Да. Вчитель заради мене він вивчив російську мову. Потім, виходить, він спочатку він прийняв по святу Бхактивіданти з вами Прабхупади. Він його учень. Потім. А це який це буде? Ну те, що іскон? Так, іскон Бхактивіданти з вами Прабхупади. Він його учень. Але ще його учень. Ой, вчитель. Шіла Нараяна з вами Махараджа. Я не знаю. Так. А хто вчитель Прабхупади? Бхактивіданти? Пурі Махараджа. То вчитель Бхактивіданти з вами Прабхупади. Його вчитель Бхактисіддханта Сарасваті Прабхупада. От він по центру. А, також Прабхупада, так? Він є основоположником всіх матків, всіх абсолютно. Через що, хто не знає цього, він рахує, що матки – це різні структури. Але на самому ділі це є. Тому що, якщо ми розберемося, що таке називається іскон і що таке гаудія, ось на рішення.
це тими ж тими словами, тільки різні. Одне й те ж саме, тільки різними словами. Опа, уже побріли. Совсем другой вид. Вы так блистите. Да. Сияете. Я еще не полировал. Солнечный шар. Потом получается, він получив саньяс, саньяс гуру. Получается, Бхактивиданта Свами Прабхупады, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, вони в лівому верхньому вимірі. Це називається наші парам. І виходить, що він дав саньясу Бхактивиданта Свами Прабхупаді. Потім Бхактивиданта Свами Прабхупада по-українськи, на становах Бхактисиддханти Сарасвати Прабхупади. Він поїхав на захід, а в частності в Америку. І там заснував таке общество, як СКОН. Міжнародне. Так. Коли він приїхав, він дуже тісно дружив із Бхакті Ракшак Шридхаром, де він Госвами Махараджем, вон він знаходиться, Бхактивиданта Свами Прабхупад, він дуже сильно дружив з ним, дуже тісних відносинах, коли він задав. От я його книжки колись читаю, мені що подобається. Наверное, ты вот я оскорбился, что я сказал, что я читаю Прабхупаду, не понимаю, что он там пишет. Ты Бхагавад-гиту я еще когда читал. Давайте. Много непонятно. Шридхара Махараджа. Все стало сразу на свои места. Давайте. Запивайте, а мы поднимем. Занимайте эфир. Готовы начать эфир, запрямите для Гурудева. Да. Просто вы еще как бы записываете такие вещи. Ну, это такое. Да. Получается, что... На этом поприще как бы проигнировали. Прабуджи, а ви чого? Не будете грати? Ні, ви не грати, тому що там вам будуть випірувати. Хочуть покласти? Ну, розповідайте, він ворожою мовою спілкується, агресою. Цікаво, рідна мова. Це глупості. Я жартую. Душа, вона не має національності. Давай. Ніч яка місячна, Харі Крішна. Кришна, Кришна. Взагалі в день уходу співають Діаніло Примадан. Харі Рама, Харі Рама. Ні, ну можна заспівати, якщо. Рама, Харі Рама. Ну просто треба, якби настрій відповідний, воно тоді налаштовує в цей день. Так, коли відбуд Хібадай Махарадж, він починав лекцію вранці. Харі Рама. Співали спочатку. Харі Рама. Рама, Рама. Я просто хотів сказати, що всі настрої в матках, вони чинні. Шіла Гурудев Нараяна Госвами Махарадж, він говорив, каже, як оприділити Бхакти Бхакта, коли настрої в матках. Хто об'єднаний сам, той, хто об'єднаний. Той, хто об'єднаний. Харі Кришна, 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 Харі, Харі. Це рідомово. Я закладаю вашу голосу. А духовне тіло, де це рідомово? Хто не має бхакти. Так, це рідомово санскрит, правильно? Будете общатися на мові, коли буде Харі Катха. Рідомово. Але не кожен його осознає. Дитина, яка народжується в наш час, у них є своє діти, перед правом ще.